Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаєві». Знову у нашій студії гості. Я дуже рада представити оцих імпозантних молодих завзятих чоловіків, які готові гори звернути. Правда? Сподіваємося. Отже, у нашій студії помічник Миколаївського міського голови Руслан Рохов. Доброго ранку. Доброго ранку. І Роман Ханжин, керівник проєкту створення агенції розвитку Миколаєва. Ми невтомно говоримо про цю агенцію, тому що покладаємо, як і всі миколаївці, великі надії, сподівання на її активну діяльність на благо нашого міста. Отже, сьогодні ми продовжимо цю розмову. Давайте знову нагадаємо миколаївцям, що це за агенція, перш ніж продовжимо розмову про її діяльність. Роман. Ну, сама агенція – це, як би, первый шаг для того, чтобы город развивался. Общаясь с различными донорскими организациями, с инвесторами, готовыми развивать наш город, вложиться деньгами в город, для них очень важно, чтобы был орган, инструмент в городе, который будет с ними работать, который будет общаться с ними на одном языке. Именно поэтому мы создаем агенцию, чтобы у нас была возможность с ними общаться, понимать их и создавать те вещи, на которые они обращают внимание. То есть показывать им город, привлекательный для них, показывать им город, в котором они могут развивать свой бизнес и в котором различные организации могут реализовывать свои проекты. Руслан, а чому особисто ви такі надії, такі сподівання і такі сили витрачаєте на створення цієї агенції? Ну, якщо ви аналізували попередній досвід Миколаєва, часто бувало так, що навіть якщо вдавалося отримувати ресурси, то потім з'являлися певні труднощі щодо їх або якісного використання, або щодо якісного звітування і так далі. Все це псує кредит довіри до міста. Як наслідок, потім донорські організації неохоче працюють з такими містами. Для того, щоб відновити репутацію міста як спроможного міста, яке може працювати як надійний партнер, яке може брати на себе зобов'язання, потім їх вчасно виконувати, має бути нова інституція, яка має досконалу репутацію в донорському середовищі, організації, які дають гроші під конкретні задачі. Наразі ми створюємо якраз агенцію розвитку Миколаїв як такий інструмент, який буде з нуля працювати над цими речами. Власне, Роман, як керівник проєкту, про це кілька слів вже сказав. Але це перший крок. Далі потрібно створити ряд інших інструментів, які будуть займатися розвитком міста, власне, таку організаційну, інституційну інфраструктуру, для того, щоб місто мало набір інструментів працювати якраз зовнішніми ресурсами. У всьому світі міста, які дбають про розвиток, мають людей, які тим займаються, в них є цілий департамент, який тими речами займається. Наразі ми працюємо над пропозиціями до нової структури виконавчого комітету Миколаївської міської ради і будемо пропонувати відповідне створення таких самих структурних підрозділів, які би займалися саме процесами розвитку міста. Для такої інституції у такої інституції повинні бути певні повноваження, правда? І дуже велика відповідальність. І, на мій погляд, прозорість також, чого не вистачає багатьом іншим організаціям і установам. Скажіть, будь ласка, які будуть повноваження у цієї інституції і наскільки вона буде відповідальна перед громадою? Ну, мета створення, вона є конкретна, да? Це якраз розробка і забезпечення впровадження стратегії розвитку Миколаєва. Це є головна мета, все решта випливає з того. Набір завдань, які будуть стояти, набір повноважень, які будуть стояти. Як будь-яка бюджетна установа, а комунальна установа – це є організація, яка фінансується в основному з бюджетних коштів на операційну свою діяльність, ця організація потребує ресурсу для того, щоб бути здатною виконувати поставлені задачі, щоб ми могли взяти людей на роботу, щоб ми могли забезпечити закупівлю послуг, тобто консалтингові послуги в сфері написання проєктів, для того, щоб ми могли зовнішні кошти брати в місто. Тому дуже важливо, щоб вона була належно забезпечена ресурсами. Наразі ми пройшли перший крок, це прийняли рішення через сесію про створення даної організації. Тепер на часі очікування того, що
ми зможемо винести на сесію проєкт рішення про програму, яка б забезпечила підтримку процесів розвитку Миколаєва, яка буде власне тим інструментом фінансування. Потім зможе бути бюджетний запит на фінансування, і таким чином через трирічну програму ми зможемо забезпечити поточне фінансування. Звісно, тобто стратегія є. Як працювати з цими інструментами, звичайно. І звісно, коли ми говоримо про те, що ми беремо кошти, оскільки ми виступаємо за повну транспарентність, як кажуть на Заході, прозорість, як кажуть в Україні, ми говоримо, що всі процеси мають бути прозорі. Саме тому кожен етап діяльності у нас відбувається через висвітлення. Вже не одну прес-конференцію було проведено з цього приводу, про кожний крок, про старт проєкту, про форум сам і так далі. Це говорить про те, що ми хочемо демонструвати повну прозорість самої діяльності цієї агенції, ще на етапі її створення. Аналогічно мала би вона працювати в майбутньому, я буду за цим слідкувати, щоб така прозорість була. І це мало би бути прикладом для інших структурних підрозділів виконавчого комітету Миколаївської міської ради, як належить працювати публічним органам влади. А оскільки ми працюємо за податки, так? Тому що бюджетні кошти на Заході так не говорять, так? Кажуть, що це гроші платники податків. То ми маємо звітувати перед тими, чиї ці гроші є. Це є виборці, це є громадяни, які платять податки. Саме тому прозорість має бути не від'ємним елементом такої діяльності. Так, я дякую, що ви в наш ефір також приходите для того, щоб розповідати, тому що саме прозорості і ще багатьох чинників не вистачає нашим багатьом державним органам і установам. Хотіла б запитати у Романа. Ви як керівник проєкту, я розумію, що ви потребуєте людей, які створять справжню команду і будуть працювати на єдину мету. Чи є у вас такі люди? Именно поэтому мы проводили стратегическую сессию, которая была в рамках форума будущего Николаева. Так, учора такая дуже яскрава дівчина Даша до нашої студії приходила, розповідала про цю сесію. Да, она также работает у нас в проекте. И как раз вот благодаря таким людям мы привлекаем как можно больше общественности, и уже мы сейчас на этапе создания стратегии, но почтовый ящик, я не знаю, Даша говорила вчера об этом или нет, но у нее почтовый ящик ломится просто от различных предложений, от различных проектов, люди готовы это делать. Общаясь с товарищами, со знакомыми, они все уже готовы приходить со своими идеями, то есть вот эти люди как раз и будут базой работы самого агентства. Потенциал есть. Какой специальной подготовки эти люди потребуют? Именно поэтому мы создаем агентство, потому что мы будем этих людей готовить. Они приходят со своими идеями. Мы знаем, что нужно организациям, донорам для того, чтобы проект был реализован. И мы как раз будем этим связующим звеном, мы будем им рассказывать, показывать, как это делать. Некоторые из них уже все знают. Им буквально надо маленький... Допомогу. Да, помощь такая. І можливість поле для реалізації. Саме з цією метою, власне, ми подали команду проєкту разом з кількома активістами на навчальну програму Українського католицького університету. Програма, я знаю, що ви не могли на минулий ефір завітати, тому що були... Ми якраз були у Львові. Це програма така дводенна, по понеділках і вівторках. 6 разів буде вона, то раз на місяць, домашнє завдання. Щомісяця, так? Так, щомісяця буде модуль навчальний, там є певна робота практична, даються завдання, які потрібно пропрацювати вдома команді до наступного модуля. І це якраз є робота над спроможністю самої команди. Яка мета цього навчання? Навчання, те, що зараз відбувається, воно довкола конкретного проєкту. А наразі ми вибрали проєкт якраз саме діяльність агенції розвитку Миколаєва. І ми хочемо пропрацювати ту модель, як вона має працювати в майбутньому. Ми маємо визначити ключові точки болю в місті, які турбують людей, і яким чином наша діяльність має ці точки болю зняти для того, щоб місто могло розвиватися і люди могли долучитися. Адже ми розуміємо, що є, окрім прозорості, є кілька інших точок болю. Активні громадяни хочуть бути долученими. Вони не просто хочуть, щоб їх інформували про те, що відбувається. Вони хочуть бути співпричетними до того, що відбувається. Тому має бути інструмент їхнього залучення. Це одна із задач. Так само громадяни хочуть часто, ми не хотіли би щось робити, бо ми платимо податки, але ми хотіли, щоб ви за наші податки зробили конкретні речі. Тобто,
пропозиція певних ідей, які, на їхню думку, важливо було б реалізувати. Це також одна з важливих задач. А також, коли відбуваються певні процеси, вони просто хочуть бути учасниками в якості волонтерів. Як ви пам'ятаєте, на форумі майбутнього кілька десятків людей добровільно долучилися і виконували різні задачі, різні функції під час самого заходу. Це тільки ті, хто помістилися в рамки форуму, а ще скільки залишилося за його межами? До сотні, певне, волонтерів загалом за цей період брали участь. На самому формі 40 з чимось людей, точно не пам'ятаю, але це тільки в самому заході. Скільки триватиме ось це навчання і яким ви очікуєте його результат побачити? Навчання буде півроку. Очікую, що тих людей, яких ми вже набрали, з якими вже працюємо, вони стануть командою, вони почнуть спілкуватися, комунікувати одною мовою, адже у проєктних менеджерів є певний набір словесних конструкцій, певний набір і підходів до того, як вони мислять, як вони вибудовують думку, адже будь-який донор питає відразу, там, а яка проблема, на яку спрямований проєкт, а він питає, а які стейкхолдери, це, власне, хто вигодонабувачі, хто має вплив на прийняття рішень, щоб вирішити цю проблему, хто кінцевий бенефіціар, це хто кінцева людина, на користь якого йде проєкт. Ці речі потрібно знати, розуміти, і коли ти спілкуєшся, ти маєш відразу з донором говорити на одній мові. І коли ми говоримо про там, очікувані результати, там, хто клієнт, точки болю клієнта, цінності клієнта, це ті речі, які в професійній діяльності є повсякденні, але коли звичайну людину запитати на вулицю, вона скаже, які точки болю, які клієнти. Тобто ми говоримо це про клієнта. Професійна термінологія. Тобто потрібно розуміти, власне, всі детермінацію всіх назв, потрібно знати, чому це важливо, потрібно розуміти, як і що складається проєкт, потрібно розуміти, як правильно запроваджувати проєкт, потрібно, як правильно залучати фінанси, як правильно звітувати по тих проєктах. Тому ці всі набори, якщо зайти на сайт Українського педагогічного університету, там є якраз інформація детальна про програму, і якраз можна прочитати, що за 6 модулів основні задачі, які будуть стояти перед командами проєктними, вони можуть це дізнатися. А скажіть, будь ласка, як містяни, наші глядачі, мешканці Миколаєва можуть дізнатися про діяльність вашої команди? В інтернеті, наприклад, чи якісь є засоби масової інформації, комунікації? У нас регулярно викладаються всі новини на... Я прошу вимкнути, будь ласка, телефон. Мы выкладываем это все как на сайте Горсовета, так и на нашей странице в Фейсбуке. Постоянно идет информация о каждом нашем шаге, о любом сборе, о любой информации, которая нам поступает, о любой информации, которая может быть полезна активным жителям города, чтобы они понимали, как использовать свои идеи, как их донести нам. То есть наша деятельность, как Руслан до этого сказал, полностью публична. Мы все показываем, любой запрос, по любому запросу, любые объяснения, любые документы, которые нужны людям, мы все эти документы можем показать. То есть наша страница в Фейсбуке, страницы мероприятий, которые мы создаем, они постоянно обновляются, каждое мероприятие имеет свою страницу, люди могут зайти, почитать, посмотреть, что мы будем делать и что мы уже сделали. Ну, для вас також відкритий майданчик нашої програми «Новий день». Дякую за те, що ви приходите до нас і розповідаєте про свою діяльність. Будемо запрошувати і надалі. Зараз час нашої розмови, на жаль, вичерпано, хоча запитань ще багато. Тож є привід для зустрічі наступного тижня. Ну, все добре. Дякую, що запросили.